Львів'яни просять повернути маршрутку номер 35 на вулиці міста. Відповідну петицію зареєстрували на сайті міськради. Альтернативи 20-му у нас немає. У нас просто один є 20-й транспорт. Волонтери та патрульні навчали дітей правилам поведінки на дорозі. Треба перше подивитись наліво, потім направо. Ну, якщо нема машин, то переходити. І обов'язково на зелене світло. Актори театру «Воскресіння» репетирують виставу «Йов», якою відкриватимуть фестиваль «Золотий лев». Це є текстова вистава, хоральна, тому що актори акапельно в 4 голоси співають цю виставу від початку до кінця. Вітаю! В ефірі новини. На годиннику 20.40. Підсумуємо головні події вівторка 25 вересня. У студії працює Марта Янко. Львів'яни просять відновити курсування маршрутки номер 35, яка їздила з вулиці Польової до вулиці Трильовського. На сайті міськради місцевий мешканець Дмитро Левик вже зареєстрував відповідну петицію. За його словами, з вулиці Польова їде лише 20-та маршрутка, а місцеві мешканці скаржаться на недостатню кількість транспорту. Тему продовжить Лілія Гончарук. Далі у сюжеті. На цій автобусній зупинці встановлений знак з інформацією про те, що тут мав би курсувати 35-й маршрут. Однак мешканці цього району розповідають, що не бачили маршрутки вже понад рік. Якщо треба їхати в район Чорноволу, треба або доїжджати до форуму і вертатися назад, або взагалі двома маршрутками добиратися. Ну, як, наприклад, багато тут в поліклініку навіть ходять, в лікарню, тобто треба завжди пересідати. Що його не вистачає? Був би 35-й, це ж зменшення часу добирання, наприклад, в іншу сторону. Тому що 20-й – це тільки альтернативи 20-му у нас немає. У нас просто один є 20-й транспорт. Петицію з цим проханням на сайті міської ради зареєстрував Дмитро Левик. Чоловік живе на вулиці Польова. Цей маршрут 35-й з'єднював схід, північний схід і південний схід міста наскрізь. Проходив, тобто через вулицю Польову, Пластову, ось, з Насіння, і з'єднював з Богдана Хмельницького, потім Липинського. Це був дуже добрий маршрут, вдалий. Дуже багато людей там працюють, тобто в інших районах міста, і їм добратися альтернативи немає. Їм треба використовувати декілька маршрутів. Оскільки в нас відсутній електронний квиток, це ну, накладається на їхню кишеню. Незручність в тому дуже велика. Управління ж транспорту запевняють, що маршрут не курсує вже більше 3 років. Це пов'язано з тим, що він не рентабельний. Запитуємо начальника міського управління транспорту, чи будуть його відновлювати після скарг мешканців. Ми висадили конкурс на перевезення пасажирів в місті Львові, зокрема, 35-й маршрут. Конкурс попередньо має відбутися 2 жовтня. Якщо все піде гладко, тобто маючи на увазі, ми схерували запити структури для перевірки документів учасників конкурсу і запити до часу. Конкурс був 2 числа. Подивимося, чи ні, хтось подався, чи ні, тоді будемо приймати відповідне рішення. Для того, щоб петицію про відновлення маршруту номер 35 розглянули на сесії міськради, вона має набрати щонайменше 500 голосів. Лілія Гончарук, Роман Гудь, новини. У Львові поліцейські виявили гранату в автомобілі. Як повідомляє речниця Нацполіції Львівщини Світлана Добровольська, машину з розбитим вікном у дворі на вулиці Трильовського, 23, що у Сихівському районі, виявив чоловік, який зранку гуляв із собакою. Він і викликав поліцію. На місці правоохоронці виявили у автомобілі Ford гранату F1 та записку із погрозами. Поліцейські встановили, що автомобіль належить мешканцю Криму. На місце викликали відповідні служби, боєприпас вилучили та скерували на експерт. Працювала слідчо-оперативна група, а також вибухотехніки. Вони вилучили з автомобіля предмет, схожий на гранату F1, та скерували його на експертизу. За фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство. Наразі встановлюються усі обставини події, а також особи, які причетні до неї.
У Львові презентували зовнішній вигляд майбутнього е-квитка. На цьому відео бачимо, що його розробили у 5 кольорах, таких як на логотипі Львова. За словами дизайнера Олега Стеця, використовуватимуть логотип «Леокарт» не лише для електронного квитка, але й для сувенірної продукції. Зараз тривають роботи із впровадження квитка «Леокарт», який діятиме для проїзду у громадському транспорті. Можливість оплати проїзду у водія залишиться, але буде дорожчою, аніж оплата карткою. Вартуватиме електронний квиток від 40 гривень. До квітня 2019 року мають завершити усі тендерні процедури та перейти до реалізації проекту. Це безкоштовна пересадка, це довгострокові абонементи на місяць, на 6 місяців, на рік, які будуть діяти у всіх видах транспорту. Це можливість пільговикам фіксувати свій проїзд і не буде ніякого приниження для них з боку водіїв, ніхто їм не буде відмовляти в проїзді. І в цілому транспорт повинен краще працювати, якщо ми застосуємо цей електронний квиток. Електронний квиток буде виглядати як звичайна банківська картка або як ID-картка, український паспорт. Вона буде, вона вже є розроблена у стилі бренду міста. Там є використані міські піктограми, там використані кольори, які є у міському логотипі «Львів відкритий для світу». І вона практично по своїй формою не буде нічим відрізнятися від звичайної банківської картки. Оцінити роботу закладу вищої освіти за допомогою мобільного додатку. Сьогодні у Львові презентували спеціальний сервіс реальних відгуків «Ревіжн». У 16 вищих навчальних закладах міста розмістять таблички із QR-кодами, просканувавши які, студенти зможуть оцінити роботу закладу. Критерії оцінки 4 – це якість навчального матеріалу, відповідальність викладачів, якість роботи деканатів та загальна оцінка. За бажанням можна залишати і коментарі. Ми сподіваємося, що власне запровадження цього сервісу в закладах вищої освіти міста Львова буде сприяти якості вищої освіти і сприятиме тому, щоб, скажімо так, адміністрації закладів вищої освіти, вони переглядали навчальні програми, переглядали роботу університетів і запроваджували якісніші процеси. Для держави ми прийняли рішення, що наш проект буде субсидіальним, тобто безкоштовним. Ми не даємо безкоштовний доступ, ми не даємо систему. Єдине, що зі сторони держави, це розміщення наклейок, меседжів з QR-кодами. У Львові дітей навчали безпеці дорожнього руху. Робили це патрульні та волонтери у Львівському театрі «Ляльок». Дітям розповіли про те, як правильно поводитись на дорозі та надавати першу медичну допомогу. Тему продовжить Олена Данило. Біля Львівського театру «Ляльок» патрульні розповідають дітям про свою роботу та вчать правильно переходити дорогу. Треба перше подивитись наліво, потім направо. Ну, якщо нема машин, то переходити. І обов'язково на зелене світло. Мета нашої присутності тут – це привити дітям важливість дотримання правил дорожнього руху. В нас був майстер-клас з переходу дороги на зебрі, як правильно вони мають переходити дорогу, що вони не мають вистрибувати зненацька на пішохідний перехід. Ну і саме, що вони мають переходити дорогу тільки на пішохідному переході або на світлофорі. А на сцені театру дітям розповідають про правила надання першої медичної допомоги, як зупинити кровотечу, накласти джгут та зробити непрямий масаж серця. Раз, два, три, 8, 9, 30. Ми прокачали 30 разів серце Максиму. Я хочу дізнатися чогось нове, як я можу допомогти або врятувати людину в важкій ситуації. Я дивилася і я зрозуміла, як це потрібно робити. На тренінг запросили 70 дітей. Це школярі віком від 11 років. Організували заняття у межах соціальної кампанії під назвою «Не жени». Цільовою аудиторією саме нашої кампанії є чоловіки віком від 30 до 45 років, тобто найбільш відповідальні водії. А діти, скажімо, для нас це як канал зв'язку, тобто один з каналів дотику до цієї цільової аудиторії. Такі заняття планують організувати в усіх містах Львівщини. Олена Данило, Тарас Фомін. Новини. Львівські рятувальники тренувалися гасити пожежу у будівлі Львівської опери. На цих кадрах бачимо роботу рятувальників.
Згідно з легендою, у підвалі оперного театру спрацювала пожежна сигналізація. Дим заповнив підвал та перший поверх. Задимленість помітили працівники театру та сповістили про це рятувальників. Пожежники були за кілька хвилин та відразу ж евакуювали глядачів та персонал театру, після чого ліквідували пожежу. Залучили до тренування 75 рятувальників та 15 пожежних машин. Пожежно-рятувальними підрозділами було відпрацьовані дві ввідних. Значить, в першу чергу це пошуки рятувальне потерпілих, тому що це об'єкт з масовим перебуванням людей. Тут в оперному театрі тільки 1040 посадочних місць. От, в першу чергу ми звертали увагу пожежних рятувальних підрозділів на пошук і рятування потерпілих. І другою відною це було гасіння в даних умовах найскладнішої пожежі, це пожежа на колосниках. Такі навчання, вони надзвичайно потрібні. Розумієш, що вони мають бути систематичні навіть для того, щоб було розуміння, тому що це не, знаєте, об'єкт, на який немає один поверх чи два поверхи, тут є сцена. У Львові відбувся конкурс краси «Галицька панянка». Участь у ньому взяли 10 дівчат із вадами зору зі Львова та області. Окрім зовнішнього вигляду, журі оцінювало і креативність та харизматичність дівчат. Більше про конкурс то розповість Іван Кадусько далі у сюжеті. Конкурс, який буде відбуватися, «Галицька панянка», це є такий класичний конкурс краси. Дівчата будуть дефілювати, вони будуть виходити в різних образах. Окрім того, буде інтелектуальний конкурс, де ми з ними можемо поговорити на якісь одвічні питання. Я дуже сподіваюся, що мене не буде заносити і що ми то вкладаємося в ті дві години, які просили організатори. Ну, окрім того, будуть виступи цікавих виконавців. Створила свій сценічний образ, думала, які таланти покажу, бо тому що кожна має дуже багато талантів, і треба себе показати як найяскравіше. Мені насправді дуже легко підібрати репертуар, тому я готувалася приблизно 2-3 тижні. Що треба для щастя? Мабуть, зовсім трішки. Лиш бачити сонце, радіти зорі. Лиш кожного ранку піднятися з ліжка і мирного неба усім нам вгорі. Зараз гуляють в просторах інтернету вірші одної поетеси. Чесно, я про неї ніколи не чула, Руслана Дудич. Мені просто сподобався її вірш, вирішила розказати його сьогодні. Основна ідея цього конкурсу – це показати, наскільки талановиті, наскільки різнопланово розвинуті члени нашої організації, наскільки вони креативні, наскільки вони красиві. Ну і, напевно, ми бачили перед собою таку мету, щоб такими конкурсами, подібними конкурсами, ми проводимо їх безліч, десь руйнувати стереотипи про осіб з порушенням зору. Тут я бачу прекрасні дівчатка, які хочуть показати свої таланти, і ми мусимо оцінити, тому що ці люди також потрібні суспільству. Вони можуть показати свої проблеми, і суспільство може допомогти, як вирішити ці проблеми. Мусить їх гідно оцінити, тому що вони наділені також специфічними і не тільки дуже гарними якостями і талантами. Вони хочуть показати їх людям. І ми просто зобов'язані їх вислухати і подивитися, тому що вони такі, як ми. Дякую.
29 вересня у Львові стартує міжнародний театральний фестиваль «Золотий лев». До міста привезуть свої постановки театри з Грузії, Польщі, Угорщини та Австрії. Україну на фестивалі представлять одразу три театри. Два львівські – це театр «Воскресіння» та «Перший театр», та Київський національний театр імені Івана Франка. Які вистави покажуть глядачам українські театри, розповість наша Катерина Садловська. Актори театру «Воскресіння» репетирують виставу «Йов». Саме ця постановка за одноіменним твором Кароля Войтили відкриватиме цьогорічний фестиваль «Золотий лев». Покажуть театральну виставу на вулиці перед входом у Львівську оперу. Це є текстова вистава, хоральна, тому що актори акапельно в чотири голоси співають цю виставу від початку до кінця із пластичною дією. А вистава, яка буде на вулиці, значить, вона є в масштабі вуличного театру, де є великі об'єкти, де є драбини, їздящі, де є вогонь, де є вода. Головну роль у виставі виконує Петро Микитюк. Актор розповідає про свого персонажа. Людина, яка так просто, говорячи сучасною мовою, потрапила під танк, тобто під гнів Бога чи випробування Бога. На небесах все твориться зовсім по-іншому. Бог зі сатаною посперечалися і вибрали його. В межах «Золотого лева» театр презентує ще одну виставу «Іфігенія в Авліді». Тема жертовності, людської жертовності в «Іфігенії», там головна тема, де батько має принести в жертву свою дитину для того, щоб спасти Елладу. І сьогодні тема жертовності в мене співзвучна із тими людьми, які воюють в Донбасі, які віддають своє життя, щоб ми мирно могли займатися мистецтвом. Перший театр покаже свою виставу, якою закривали минулий театральний сезон та розпочинали новий «Прекрасні, прекрасні, прекрасні часи». Це вистава за темами Ельфріди Єлінік, нобелівської лауреатки. З літератури ми дуже цікаво працювали. Тобто спеціально для цієї вистави ми запросили польську драматуршку, яка працювала з матеріалами, працювала з акторами. Я виконую роль Анни. Це дівчина, якої в сім'ї є проблеми між батьками і дітьми, як і не в одній сім'ї. Але вона не може про це говорити, вона мовчить, в неї фобія якби така. Коли її щось болить, вона закривається. Наші персонажі живуть після воєнний період, і в них і так психіка вже порушена. І це дуже близьке нам насправді. Україну на цьогорічному «Золотому леві» також представить Київський національний театр імені Івана Франка вже відомою постановкою Романа Мархолії «Розбитий глек». Катерина Садловська, Володимир Стадник, новини. І це всі новини на цю годину. Важливу для вас інформацію традиційно розповідайте за номером нашої гарячої лінії. Більше ви можете дізнатись на нашому інтернет-порталі львів.тв. Розпочинайте інформаційний день разом із новинами завтра о 7:30 ранку. На все добре!